Уламки будівлі та товарів із магазину «Економ» розбирають комунальники та працівники закладу. Говорять, вночі було гучно не лише тут. Там гепало, там же ще в сусідньому селі гепало. Павло – один із працівників магазину, хто розбирає завали та виносить вціліле. Де тепер працюватиме – не знає. Техніка, телевізори, велики, мопеди, стройматеріали. Ви тут вже від ранку розбираєте завали, бачили, чи вціліло щось із товару? Мало. Дуже мало вціліло. Директора магазина Олександра вночі сповістили. Поруч із його закладом були ворожі влучання. Всіх вечір дзвонить, чули, що прильот не возле, а прямо. Виходить, що було 4 прильоти. Два одразу, потім через годину-півтори ще. Магазин працював у Снігурівці з 2007 року. В штаті 13 людей, розповідає Олександр. Під час влучання всередині перебував охоронець. Чоловіку надали медичну допомогу. Його стан стабільний. Про фінансові збитки директор закладу говорити поки не береться. Втім, говорить, сума дуже велика. Зараз не готовий нічого сказати, що не буде далі, тому що кожну минуту, секунду все міняється. Вчора було все нормально, сьогодні вже ніяк, так що нема про що планувати. Обща площа, ну, в якій був пожар, це 5 тисяч квадратів. Магазин на тисячі квадратів розташований. Там ідуть далі складські приміщення, вони теж всі погоріли. Про пожежу рятувальників повідомили опівночі, говорить начальник державної пожежно-рятувальної частини Володимир Кушнір. До ліквідації залучили 21 рятувальника. По прибуттю було видно, що площа була дуже велика, і звісно, що одне відділення не впоралось. Зрозуміло, відразу викликали допоміжні сили. Стройматеріали, дуже велика кількість і дуже велика площа. Все-таки 600 метрів квадратних, дуже важко гасити. Не знаю, яка ціль в цьому, але в Снігурівській територіальній громаді всі обстріли, всі влучання, які були, це все було об'єктом цивільної інфраструктури. Не знаю, в мене немає розуміння, так само, як немає розуміння, чому поцілили магазин, так само немає розуміння, чому саме безпосередньо Снігурівка. На цьому об'єкті, що зазнав сьогодні обстрілів, магазин «Економ», постраждав охоронець. Завдячуючи хлопцям, які швидко прибули на місце події, витягнули його, доправили до лікарні. Сьогодні чоловік живий. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.